Наразі, скажіть, будь ласка, коли був зупинений автомобіль? Автомобіль був зупинений. Зараз кажу, це півсьомої, я з Ярмолина, 1038 тут. Зараз у нас 7:30 десь зупинили. Зараз скільки? Зараз 23. 24. Не дуже видно. Так от зробимо. 23:25. Значить, зупинили працівники ДАІ за те, що людина перевозить ліс. Зараз буде видно. От предмети схожі на ліс. При тому, що ніяких звинувачень не було висунуто. І так як проводиться операція деревина, визвали, точніше привезли працівники ДАІ, привезли слідчу оперативну групу, а саме слідчого. От слідчий вже. Не знаю, скільки годин намагається за допомогою телефона визвати допомогу другу. Не знає, що робити. В салоні знаходиться дитина. Скільки років? Скільки? 11. 11 років. Дитина, звісно, втомилася, лягла спати. Володя. Зараз у нас це якоби слідчий. Він тут керує. Не звертаючи увагу ні на кого, нічого, не знає, що робити, хоче опечатати автомобіль і залишити його на об'їзній, без охорони, без нічого. Ну, подивимося, чим це. Подивимося продовження. Задам запитання слідчому. Дозволите. Пане слідчий, от ми всі дивимося, як ви сидите в теплі, от, розслабляєтесь, релаксуєте, так сказати. Може, ви все-таки зробите якесь рішення? Що далі робити? Приїжджає зараз не ширше один. Ми залишаємо машину на зберігання, печатаємо, вручаємо ключі. Де ви залишаєте на зберігання? Тут, на місці. І будуть охороняти гашер до ранку. Що? Ви викрадаєте автомобіль? В смислі викрадаю. Він буде під охороною гашер. Я... На місці. Він при цих припонятих буде печатаний. Вилучені будуть ключі в мене і все. Ви вилучаєте автомобіль чи вантаж? Що значить не хоче? Ви комусь пропонували це? Ну ви ж не хочете їхати на... Я не можу їхати, в мене відповідної категорії немає. А у вас є відповідна категорія? Тоже немає. Вилучу цей документ для перевірки органами ДСБС, чи підрозділами ДСБС. У вас є якісь підозри щодо того, що цей документ підробний? Ви експерт? Ні, з метою перевірки просто. Просто з метою перевірки? Тобто можна зупинити автомобіль, протримати 3 години і з метою перевірки, м'яко говоря, вкрасти його у власника? Я не перейду, я залишаю припинятих і тут опечатую на місці. А куди дінеться водій? Куди дінеться дитина, яка знаходиться в салоні автомобіля? Це вас не хвилює? А вас взагалі хоч щось хвилює? Я розумію, крім розмов по телефону, більше нічим ви 3 години не займаєтесь. Я вже оглянув автомобіль. Ви оглянули? І вам здалося, що вони підробні? Ви впевнені в цьому? Ні, я в цьому не впевнений. Що значить з метою перевірки? Ви не можете на місці перевірити? Ви некомпетентний? В смислі на місці перевірити? У мене щось спеціальні засоби, щоб перевірити на місці. А взагалі, ну, десь передбачена процедура перевірки на місті? Передбачено те, що ви будете займатися? Я, до речі, вам представився, я журналіст. Я вам можу показати своє посвідчення журналіста. І тим більше тут, наскільки я розумію, дорога – це і громадське місце. І питати у вас дозволу навіть нема бажання. А от почути ваші пояснення – є бажання, дуже велике. Якщо ви некомпетентний, будь ласка, тут не просто конфліктна ситуація. А тут, ну, я вважаю навіть ознаки злочину з вашої сторони. Я прошу, визвати відповідального по ХМВ. Ви викликали, він ж приїжджав. Приїжджав відповідальний? По ХМВ. По ГАІ. По ГАІ. А по ХМВ? Ні. Тобто людина, яка може адекватно пояснити, що тут відбувається. Тут відбувається наступне. Рухався автомобіль, який спинив. Після чого викликали слідчу оперативну групу. В різні слідчої оперативної групи водій не надав відповідних документів на перевезення вантажу. У вас були підозри?
в тому, що цей вантаж, секундочку, да. зупинили автомобіль, можливо, працівники ДАІ його зупинили за будь-яке порушення. Це прерогатива працівників ДАІ. Так. Ви приїхали для чого? Щоб дійсно пересвідчитись, чи є на відповідний автомобіль, чи на вантаж, точніше, накладна якась, яка засвідчує, що не нашим чинним законодавством передбачено те, що на вантаж повинна бути накладна. Якщо це приватний автомобіль. Якщо це приватний автомобіль? Так. Да. Ну, особа ж, яка перевозила мене, власне, яка різниця? Вона везе кому? Вона не пояснює, звідки вона везе. Не пояснює, кому вона везе. Вона ви чули про статтю 63 Конституції? Він не зобов'язаний вам нічого пояснювати. А є ще стаття 62. Будь ласка, виключте людину, яка може адекватно пояснити, що тут відбувається. Дякую. Пане слідчий, дозволите? Да, кажіть. Зараз я фіксую нашу розмову. Значить, от моє посвідчення. Новак Борис Сергійович. Будь ласка, можете перевірити. Я би хотів побачити ваше службове посвідчення. Мудрак Іван Олегович. Дійсне до 25.11 на посаді слідчі. Ви з Хмельницького міськвідділу, так? Так, так. Так. Все, я зрозумів. Ну, це що я хотів узнати. Так. Машина їхала рядом. Машина їхала рядом зі мною. В автомобілі ті були документи? Так. Да. То це ви їхали поряд? Так. Да. Чи ні? Я їхав з другої сторони. А що за автомобіль їхав поряд? А яка різниця? Я, чесно кажучи, не бачу зв'язку між дровами. Ви вважаєте, що на приватний автомобіль, от якщо я привожу приватним автомобілем дерево, мені потрібні якісь документи на це дерево? Чи все-таки презумпція невинності, вона працює? Стаття 62 Конституції. Ви повинні довести, що він крадений, а не водій повинен доводити, що він його не вкрав. Будь ласка, доводьте. Якщо у вас стоїть така задача довести те, що воно крадене, будь ласка, виконуйте свої посадові обов'язки. Просто це вже третій раз по цьому самому одно і то саме. Ну я ж не перший бачу. Будь ласка, тільки ми от, ну, скільки я часу тут знаходжуся, я не бачу, щоб ви, ну, виконували дійсно якісь обов'язки. Помощ друга. Які документи? На що? Товар. Який товар? Ну, який перевозиться. Взагалі це не товар, це дрова. Це ви до нього, де віднесеться? Я не знаю, тут пачка документів, що до чого. Що є на приході, це до цього. Цей підприємець виписав, що продавлено. Получається, ці дрова були раніше звізні. Дорога. Не перевезли з городок, вони там лежали. І виходить, лежали вони в цього приватного підприємця до Данюк. Після того сьогодні він їх продав от на цього передав на водія, і він їх увез. Виходить, що є ж документи, да, всі? Перевезли після того, рухався водій, виходить, його зупинили працівники ДАІ, він не придавив документи. Після цього цей чоловік підписав. Я підвіз первичне, накладання однакове. Ну він нічого не придивив. Він не зобов'язаний. Він не зобов'язаний. Ні, я взагалі там не зв'язався перший раз в такій ситуації. Були ДСБзники з УВД. Перевірили, позвонили до Матвєєва. Що з цими документами? Віддати водію, що? Матвєєв?
До Матвієва, хто не раніше виконує обов'язки, зараз у поліпарку пусть. Вже забралися печатувати, судя по всьому. Угу. А клей для чого? Це я з собою на вилі забираю. А, і носите, щоб не вкрали. Це нормально так, що пістолет дивиться на людей, чи що? В смислі? Пістолет же прямо. В кобурі. Серйозно? Ствол чого на мене дивиться? Да. Ну, оскільки я дивлюся, що ви не вмієте користуватися зброєю, я би хотів побачити ваше службове посвідчення, якщо ви міліціонер. Щоб ми могли написати на вас скаргу. Оскільки ви своїми діями створюєте дуже велику небезпеку для оточуючих громадян. Працівник міліції, який несе службу в цивільній формі, носить... Чекайте, службове посвідчення. Я пред'являв на відеокамеру вже. Ви на відеокамеру не пред'являли? Це, це я вас запитував. Ну я ж вам пред'являв, ви ж знімаєте, ви... можете переглянути відеозапис. Я розумію, да, ви можете розрізняти людей? Я представлюся, ви спочатку представтеся, щоб я знав, що ви працівник міліції. Слідчий, СВ, ХМВ, Мудрак Іван Олегович. Будь ласка, що вам покажу. Будь ласка. До якого числа дійсно? До 18.25.18. Замечательно. А тепер чому у вас пістолет дивиться на людей? Він не дивиться на людей. Ну дивіться, ви розвертаєте пістолет вже? То що мені до вас задом відходить? А це у вас форменний одяг? Ну це оперативна кобура. Чи ви її самі купили? Це? Да. Видали. Вам таку видають? Так. Да. Де? Я трошки іншу бачу. Мені просто цікаво, це ваш керівник приїхав? Ні, це працівник ДСЗС, який розбирається в документах. Я розумію. Він так само розбирається, я так розумію, як ви. Він з телефона не злазить. Ви весь час по телефону розмовляли, він так само. Це дзвонок другого. Питання, чому він приїхав, якщо він не розбирається в тому. Не знаю. Все? Так, да, розібралися. По лінії нашій немає питань, якщо от, документи привезли, вже є на місці. З документами все нормально? Ну от, приїжджали хлопці з управління обласного, казали, що... Перевірили? Так. Хорошо, немає питань. Якщо по лінії ДАІ якісь питання, що... ДАІ, абсолютно ніяких. ДАІ нема питань. Відповідальний все. Приїжджав, сказав ніяких питань. Ну, то все. Мене відпускати. Ви можете представитись? Де Кость? Так. Будь ласка. Представляю своє посвідчення службове. Пропінський Дмитро Олегович. На посаді. Служба боротьби з економічним. Оперуповноважений ДСБС. До якого? Секундочку. До 16-го року. Це нормально? Да. Все. Я сам не можу зрозуміти ситуацію, коли приїхало два спеціаліста, які отримують заробітну плату, які служать народу, і з телефона не злазять. Тобто або вони некомпетентні, або вони не розбираються ні в чому. Для чого телефон? А якби зараз спали всі вишки Київстара? То ви беремо рішення свої розгляд. Так вибачайте, хлопці, що... Ну що можна сказати? Ну, сказали? Зараз питання будуть до слідчого, тут вже автомобіль стоїть 4 години. Ні, 5 вже зараз. Ну, вже, напевно, 5. Зараз питання до слідчого, хай... 7 годин. Він це взяв на свою відповідальність, значить, повинен відповідати. П'ять годин. Знов телефон. Без телефона, ну ні. Пане слідчий, ви відпустили вже автомобіль? Де? Втік. Пане слідчий, як ви прокоментуєте те, що автомобіль 5 годин затримувався абсолютно безпідставно? Крім того, що ви некомпетентні. Що ви хочете, я маю почути? Що затримався 5 годин? Так.
Тому що він рухався без відповідних документів. Ну, якщо з відповідними документами. Ні, документи потім підвезли, але суть в тому, що це приватний, що? Це приватний автомобіль. Як ви, ці документи у вас вже з тої пори, як я був? Я десь тут знаходжуся. Підвезли невідомі люди, які навіть не представились. Та вони чого мають представлятися? Документи підійшли? Яка різниця, хто їх привіз? Мене цікавить друге. Я вже тут більше 2 годин. І от за цей час документи у вас вже були в руках. Так. Ви не могли розібратися в них? Приїхали відповідні працівники відповідних підрозділів, які розбираються. А ви чого приїхали сюди? Я слідчу притягнути. Якщо вони, ці документи, не підходять, ми просто, ну, точніше, вони там не відповідають дійсності. Я, як слідчий, просто вручаю автомобіль. Все. Я розумію, що 5 годин ви під свою відповідальність тримали цей автомобіль. Це входить в ваші посадові обов'язки, і ви за це відповідаєте. Так я розумію? Я чекав, ви тут старший були? Так, я тут старший. Зрозуміло. Ну, так як ви відпустили, ви хоча б вибачились перед водієм, перед дитиною? Звичайно, перед вибачу. Дитиною. Якщо я не правий, я вибачу. Умови немає. Ви ще не вибачились? Ви тільки вибачитесь? Вибачу, звичайно. Автомобіля вже нема, якщо ви звернули увагу. А ви вважаєте, що ви правий? Я виїхав на виклик працівників ГАІ, розумієте? Я виконую так само. Ви виїхали, а далі? Ви щось робили? Я оглянув автомобіль, присутності понятих. Після того відібрали пояснення водія. На той момент документів у нього не було. Після чого чоловік, ви мене просто сліпте, я не можу подивитися. Ну, вибачте, тут більше нічого не світиться. Розумію. Для того, щоб було щось видно, я мушу включити. Привіз документи, після чого почав їх показувати. При цьому пояснити, звідки він взяв, в кого він взяв, він просто не може. А все-таки ви вважаєте... І куди віз вантаж, також не розумію. Все-таки ви вважаєте, що якщо вас вже викликали, значить людина апріорі вже винна? Ні, у нас діє презумпція невинуватості. Ну от я бачив, як 5 годин вона діяла. 5 годин людину протримали із-за того, що він нічого не порушив. І в кінці-кінці відпустивши його, ви це підтвердили. Чому ж? Його, по-перше, працівники ГАІ на якісь підстави зупинили, вже щось порушили. Або в них були працівники якісь причини, зрозуміли. Ви знаєте, вони пояснили, що проводиться операція «Деревина». Так. Вони його зупинили для того, щоб перевірити. І для того викликали вас, так, як спеціаліста. Вони правильно вас викликали. Після чого ми чекали документів, правильно? От я сидів в автомобілі, я оглядав, документів ще не було. Ну навіщо мають бути документи? Зупинили. Це приватний автомобіль. Зупинили в зв'язку з операцією як? Деревина. Деревина. Перевіряли документи тільки. Документи були в порядку. Техпаспорт і водійське посвідчення, правильно? Я більше... А в чому їх виникло питання? Тому що чому вони викликали слідчого перетину? Для того, щоб слідчий перевірив, чи є орієнтування якесь на, от, на саме. Слідчий не перевіряє орієнтування. А хто їх перевіряє? А для чого тоді викликали слідчого? Ні. Тому що в них стало питання, що водій не представив документи. Ну ви знову кажете на документи. Ну. Ну невже мені потрібно носити документи на оце, от, на спецовку? Ні. А яка різниця? Це менше, то більше. Зрозумійте, чому є ця 62 стаття Конституції? От якраз для того, щоб ви доказали, що він вкрав, а не він доказував, що він не вкрав. От для того вона існує. А для того, щоб ви доказали, що він вкрав, має бути якесь орієнтування. Не просто так зупиняти. Можна зараз зупиняти всіх, перевіряти, що у них в багажнику. У нас є підстави зупинки і є відповідні орієнтування, на які працівники виїздять. Правильно, але тут же ж не було ніякого орієнтування. Я не знаю, чому вони зупинили. Була операція проходила, розумієте? Не зупинили в зв'язку з цією проведенням цієї операції. Після чого викликали групу? Я ж вам пояснюю це вже 10-й раз. Це я розумію. Просто я так зрозумів, що для цього створили спільну патрульну службу, для того, щоб не було розходжень. Ще затворили чи сепаратний батальйон? Так. Дякую. В принципі, все зрозуміло. Ще питання додаю, пане старший прапорщик. Питання додаю, я вже вас засніму. Яка була причина зупинки даного автомобіля? Згідно операції лісу сировина. Якої? Лісу сировина. Лісу сировина? Ну, деревина. Сировина. Ви зупинили і чому ви викликали слідчого оперативного? Так, як не було документів на вантаж. Ну, знову повторюсь, а зобов'язаний собою водій приватного автомобіля возити документи на вантаж? І чи входить в обов'язки до її перевіряти його? Чи не є це перевищенням службових повноважень? Ні, ну перевищенням нема службових повноважень.
Але все-таки це повлекло за собою те, що 5 годин автомобіль простояв. Слідча оперативна група розбиралася. Зрозуміло, але все ж таки повернемося до початку. Чи зобов'язаний водій, оце, думаю, для багатьом цікаво, чи зобов'язаний водій приватного автомобіля возити з собою документи на вантаж, який знаходиться в його автомобілі? Якщо я попросив свого товариша перевезти дрова від тьощі до себе додому, ну, я ж... апріорі документів на нього бути не може. Я ж так і сказав, водій приватного автомобіля, чи зобов'язаний мати з собою документи на вантаж? Якщо це не суперечить законодавству? Якщо він не виступає за ширину, за длину і так далі. Він зобов'язаний, чи не зобов'язаний? А походження, де він його взяв? Добре, хай буде це не...